Чим вона бере? Тим, що її ще в світі ніхто не перетанцював важкості елементів. Це, напевне, взагалі в Україні перший якби такий наш здобуток, що дівчинка з України стає на п'єдестал саме цьому виді спорту. Із своїм сольним танцем 10-річна хмельничанка Кіра Єрьоменко перемогла 85 суперників і стала чемпіонкою Європи серед дітей до 11 років. Цей танець складається зі стрибків, прокруток, поворотів, які під силу виконати танцюристам старшої вікової групи, каже тренер Анна Огонь. Танець був надзвичайно важкий для такого віку діток. Кіра – краща в Європі. Дві золоті нагороди вона здобула в категоріях соло і дует. Дівчинка, з якою Кіра виступала в парі, одеситка Єва Загородня, посіла в індивідуальних змаганнях третє місце. Срібною призеркою була танцівниця зі Словакії. Тренер каже, її вихованка фізично та технічно випереджає однолітків, бо приходить в залу танців щодня з 4 років. У мене день народження, в других я все одно приходжу в зал і танцюю, щоб стати сильнішою. В неї є ціль бути кращою, вона до неї впевнено йде, і тому так все складається в її танцювальній кар'єрі. У спортивних танцях, каже Анна Огонь, за останні 3 роки змінилися лідери. Ми перші в заліку, в загальному заліку серед країн, але ну, завжди там норвеги, шведи гарно танцюють, кожна країна має ніби як свій стиль. Кіра після виступу на чемпіонаті Європи не відпочиває, бо вже окреслила для себе нову ціль. Ще раз стати чемпіонкою міра і Європи – це моя мрія завжди. Я кожними днями в залі, зранку до вечора працюю і стараюся ще більше досягти своєї мрії і сильніше стати. На чемпіонаті Європи Кіра перемогла вперше. В минулому році була чемпіонкою світу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.